Так, Саш, дивися, нам треба ще закуски приготувати. Ну, я думаю, що поки Наді нема, давай подивимося, що в холодильнику є. Тому що щось треба приготувати таке. О, дивися, а це що це таке стоїть? А Надя що, на дієті? Смотрю, одні овочі, щось. А тут якась олія, щось от є. Дивися, о, я знайшов щось. Дивись, дивись, пожирям щось, давай, іди сюди. Точно на дієті. Я знайшов якусь штуку, диви. Ух ти. А ну, може, хліб хоч? Це якийсь паштет, щось схоже мені на паштет якийсь. Та дай, давай попробуємо. Та подожди, дай ложку взяти якусь. Я думаю, що Надя не буде тут ображатися, що ми щось держимо. Взяла, що подешевле, мабуть. Надя зекономила. Ти, звісно, молодець, хліб. Я то хліб не їм зараз, але... Як вкусне яке, да? Бомба взагалі. А що це вона сама закатувала, не можу зрозуміти. Я не знаю. Ну, по калоріям, мабуть, можна мені, да? Я смотрю, по калоріям ти так хорошо, на халяву. Так бери, бери, Сашка, давай, ну, ще одненьку. Ще пальцями будеш туди лізти. Нямняшка, да? Ну що? Надя, що це в тебе таке щось непонятне, не розпробували. Ми просто закуски мали дивитися, так. Щось і взяли. Що так мало? Ви що з'їли це? Це трюфельна паста. Знаєте, скільки вона коштує? Це мені привезли з Франції спеціально для того, щоб пригостити Ектора. Це його улюблена. Надя, а що ж ти такі речі в холодильнику держиш? А куди? Я ж не знала, що від тебе ховати слід. Ви що за. Надя, це справжня паста трюфельна? Це справжня трюфельна паста. Трюфельна паста – елітний делікатес родом з Франції. В її основі найдорожчий гриб у світі – трюфель, який має специфічний аромат і смак. Гурмани відчули цілий букет ароматів. Запах смажених волоських горіхів, ягід, моху, навіть листя. Адже трюфелі ростуть під землею, і дістати їх непросто. Тож любителі делікатесу ладні віддавати за вишуканий і неординарний смак шалені гроші. Зараз ми якісь закуски придумаємо. Ні, так ви закуски придумайте, але Ектор, він прийде разом з моїми іншими друзями. Він знає, що в мене є оця трюфельна паста, що я спеціально замовила. Була, Надя, була. І він її дуже любить, і я не можу грибами, чи овочами, чи будь-чим замінити її. Це ексклюзив. Дивися, я ж не просто так, мене звати Олег Ковальчук, так? Так. І не просто я кулінар, я так. Людина, яка щось розуміюсь на кухні. Тому ну, зараз добре. Я все-таки включу свої рецептори. Так. Сашко, допоможеш мені? Да, звісно. А якщо я скажу Ектору, що це трюфельна паста на те, що ви приготуєте, а він скаже, знаєш що, Надя, іди, і більше мене не запрошуй. А якщо так буде? Я попробую зробити деякі такі махінації, які, думаю, Боже, що можемо... Боже, він доїдай! Нам потрібно знати, вже нам треба потрібно знати, який смак. Я розумію, що виходу в мене немає, крім довіритися вам. Так що, все буде завдання... Хорошо. Зробити трюфельну пасту, але трюфелів, вибачте, в мене немає. Давай це, давай зараз. Для Ектора. Сашко, подожди, пожалуйста, я тебе прошу. Давай, мотивіруй. Успокойся. Быстро. Давай розберемося, які продукти є у Наді. Ну, зараз я включу свої рецептори. Я думаю, візьмемо гриби, цибульку, сіль, перець, давай. Друзів в мене, як ти знаєш, багато, а ось один Артем Радучич. Зараз я йому зателефоную. Він знається на оригінальних продуктах, а раптом у нього в ресторані є. Артем, привіт! Це Надя. Привіт. Да, привіт. Рада тебе чути, але в мене така ситуація, знаєш, що мені потрібна твоя допомога. Що случилось? Та тут хлопці зжерли трюфельну пасту, яка була в мене в холодильнику. А до мене Ектор у гості прийде та інші гості, друзі. І я маю просто поставити на стіл, розумієш? Угу. Ну, к сожалению, у мене в ресторані теж немає. Трюфельну пасту в основному заказують з Франції або з Італії. Так, так, мені з Франції привезли. Ну так, я ж вам казала. Надя, так треба написати на баночки. Є, як би, у мене одне предложення. Я не знаю, звісно, чи воно працює на 100%. Я думаю, що це спробувати. А яке? Є звичайна білокочерна капуста. Є. Є. Просто діло в чому. Коли жена моя була беременна, вона в трюфельній пасті розпізнала вкус, як буде там, ну, знаходиться свіжа білокочерна капуста. Поэтому я тебе хочу предложити приготувати трюфельну пасту. Так. Дякую тобі, друже. Мені здається, що ти просто нас врятував. До зустрічі. До зустрічі. Давай, спасибо, хорошого дня. Дружині привіт спасибо. Великий. Спасибо, да. Пока. Ох, я бачу, теж любить, як і я поговорити, мабуть, да? Слухайте, мені трішки легше стало зараз. З такими друзями, як ви, мені завжди треба бути готовою до сюрпризів. А я готова, як бачите. Завжди купую, про всяк випадок, додаткові продукти. Кулінарний спонсор показу АТБ Маркет. Зручно та економно. Сашко,
Нам потрібні гриби, капусту, цибульку, сіль, перець. Давай, зараз проведемо технічні операції. Беремо, давай. Надя, обіцяю, що щось буде. Щось буде. Я вам скажу, що така паста трюфельна, якби вона була, її можна було купити за 150 грамів 500 гривень. Отака ціна. Зараз це зробимо. Надя, на що ти таке дороге покупаєш? Я кажу тобі, я не купила, мені привезли. Так, Саша, твоя задача почистити зараз гарненько грибочки. Порізати я ставлю можуть. Пательню, тобі потрібно їх обжарити. Я поки займусь капустою. Сашко, дай на мені олії, десь є олії. Я тобі що, підсобний робочий? Так, я обжарю гриби. Починаємо обжарювати цибулю. Сенсорна панель максимально зручна у користанні. Достатньо усього кількох дотиків, щоб увімкнути і задати потрібний режим приготування. А що в гриби додаємо? Я думаю, грибочки ти зараз обсмажуєш. Зараз вони пустять сік, потім додаєш трішки олії, сольки візьмеш, перчику. Я зараз поки візьму цибулю з капустою, протушу. Потім ми це все об'єднаємо, переб'ємо і все вийде. Саша, дай мені, будь ласка, знизу серветка є. Відкрий, будь ласка, одненьку дай, бо я тут за... Накидав уже вон. Надя, а можна якось твій банкет відмінить, якщо що? Ти що? Та вони прийдуть і з'їдять нас. А може ми їх спочатку Ектору шампанського налємо? А є щось покрепче? Ну, ні. Надя, якось ти економна жіночка, тільки шампанське. Я так усім друзям поналиваю і Ектору, а потім вже і паста піде. От, я думаю, для початку треба випити, розслабити, розположити до себе. Атмосферу да, створити. Так, так. Може, дикі танці там зробимо, ну, все як полагається. А потім уже... Я не знаю, у нас вже не одна закуска буде. Ой, хлопці, хлопці. Ще щось буде. Ось так, Саша, зараз я витру, бачиш, а то всю плиту захезав. Так, да, почалося. Ні, я просто люблю, ти розумієш, на кухні повинно бути завжди чисто. Ну, от ти на мусорі ти вбирай, правильно, тут клінінга нема. Як добре, що в мене під рукою є серветки з віскози. В основному вони можуть добре вбирати воду та не залишають розводів і ворсу. Окрім того, серветки зазвичай дуже приємні на дотик та можуть підійти для будь-якого типу прибирання. Так, продовжуємо, Саш. Я думаю, треба додати трішки білого вина. Воно додасть французьких ноток. Будь ласка, дай мені вино. Ну? Заливаємо сюди його. Ось так розливаємо. Саша, Саша, я швець, швець. Можна? Ну, возьмі. Сашко, тобі будь ласка, все ну можна. Дивись, я готую. Подай мені, будь ласка, а сіль і перець дай мені. Давай хоч я щось зроблю. Надіка, я принесу, дай, я принесу. Давай, Надю. Боже, ти бачиш, Надю, заставимо бігати Надю. Це Сашкові сіль та перець віддавати? Ні, це мені, мені. Спасибо. Мені теж чуть-чуть. Ой, Надя, ми зараз таке щось витворимо. Ні, буде класно. Саша, тепер мені, будь ласка, давай вершки. Я думаю, що вони пом'якшать трішки оцей різкий такий смак капусти. Я б сказав би, офіціально. А що б він без тебе робив? Як без рук би був, Сашко? Це точно, Надя. Я думаю, хвилин 20 будемо капусту тушкувати. Ой, а ми встигнемо? Через скільки вони будуть? Півгодини є? 20 хвилин? Є, півгодини є. Якраз, значить, встигне. Теплі зустрічі з друзями завжди наповнюють радістю та енергією. З ними можна поділитися рецептом страви, щойно приготованої на домашній кухні. Приємно, що вбудована техніка для кухні допомагає приготувати смачне частування швидко. Тому в нас залишається досить часу на спілкування. Все, дивись, загалом ми вже протушили її, тепер мені потрібно скинути її на друшлак, ага. Вона трішки стече, простоїть. Ось тобі на допомогу. О, Боже, дякую тобі, Надю. Боже, Надя, що у тебе тільки нема? Грибочки поки виключаємо, прибираємо. Зараз трішки стече капуста, поєднуємо і все доводимо до консистенції. Зараз я ось нашу капусту все сюди, давай мені тепер грибочки сюди також. А ну давай, я прям зі сковородки, щоб Наді менше було мити. Ой, дякую, давай. Сашко, мити все одно тобі. Давай туди, їх всі-всі-всі отак, да, гарненько, раз. Я вас попереджу, хлопці, я жінка добра, але якщо Ектор здогадається, що це не трюфельна паста, я вас дам одразу, я не буду приховувати, що це ви влаштували на моїй кухні. Ні, Наді, так не можна. Для подрібнення ми можемо використовувати фуд-процесор, який легко впорається з будь-якими інгредієнтами, а ми заощадимо час і сили. Ось дивіться, я зараз перебив, і в нас вийшла точно така консистенція пасти, як була. Угу. Але у нас колір не той. Що робиш? Надю, а в тебе немає звичайних грибів, а може сушених білих? Є!
Його потрібно не в порох, а такими, щоб були крупинки трішки. Зрозумів, у муку перебивати не потрібно його. Гриб добавити. Давай, я думаю, давай вигрузимо це, візьмемо в миску, давай миску візьмемо. Боже, мені прям жалко викидувати сюди гриби білі, реально. Бо він трохи крупноватий. Зараз ми все виправимо, зараз ми попробуємо виправити це. Так, а ну давай тепер візьмемо ложечку, бери. А ну. Давай попробуємо тёрти гриб. Давай, я перемішаю лапу. Зараз вона буде міняти колір. О, Надя, що ти переживала за колір? Во. Просто, що може треба трішки, щоб настоялася, але ні, колір якраз. Надя, що ти переживала? Да, вже? Для якийсь колір. Ой-ой, вкусняшка. А запах? А запах? Пахне, так же саме. Ай, смачно пахне. Почому ти казала, це трюфельна паста? Та це бути цього не може. Схожий запах. Чувствую, що цех зараз здесь подпольний відкриємо. Кому трюфельна паста, дзвоніть Наді. Наді номер телефона 093. Чекай, от тебе Надя. Та цього бути не може, ти що? Ось так просто з капусти та грибів? Дякуючи тобі, твому товаришу, ми примінили і ось вийшло, бачиш. Я починаю радіти, але, чесно кажу, сумніви в мене є. Це ми з вами не маємо досвіду, один раз у житті скуштували цю пасту, можемо і сплутати смаки. Але Ектор, він 100% експерт з трюфельної пасти, я не знаю. Смотри, цвіт такий же, вкус такий же, тільки стоїть це гривень 20. Якщо це не той смак, я вам не заздрю. Пока. Чекайте на мене тут. Пока, Надь. Пішла так, за ними. А ми ними. Що, давай закуски тоді, да, оформляємо давай закуски на стол. Закуски зробимо і чекаємо гостей. Все, поїхали. Давай, гості я нажав. Гості Надіни, а кормить ми. Ти чистиш, я розкладаю, презентуємо все. Давай. Поїхали, давай. Сюди, опа. Сюди, запрошую. Прошу, прошу, Привіт. Пригощайтеся, мої любі, будь ласка. Ой, спасибо большое. Я ще хочу вот это. Сирочок, клубничка, ківі. Не це, оце краще, правда? Це краще, я ж кажу. Уже прям цілу тарілку забрали трюфельну. О! Esto es pasta de trufa. Це ж трюфельна паста. Прямо так, це трюфельна паста. Трюфельна. Вау. Така легка і смачна закуска, мені здається. Так смачно. Знаєте, тут в Україні дуже важко дістати цю пасту. Бо вона шалено дорого коштує. Її треба привозити з Італії чи Франції. Візьміть білокачанну капусту, цибулю, шампіньйони, сушений білий гриб, вершки, біле вино, олію, воду, сіль, перець. Цибулю та капусту подрібніть та обсмажте. Додайте біле вино, потім воду. Протушкуйте, не доводячи до готовності. Залийте суміш вершками та доведіть до кипіння. Капусту процідіть через сито, залиште настоюватися 30 хвилин. Обсмажте гриби, додавши сіль та перець. Сушений білий гриб перетріть у ступці. Капусту та гриби подрібніть у блендері, не доводячи до стану пюре. Сушений перетертий гриб додайте до основної маси.